яка думала, увагу, це те, що Україна втратила цього року 11 позицій у міжнародному рейтингу конкурентоспроможності. От поки ми говоримо про стратегію нацбезпеки, вступ НАТО і так далі, насправді за цей рік лише ми втратили 11 позицій у міжнародному рейтингу конкурентоспроможності, тобто умови для ведення бізнесу, умови для економічного зростання в країні, попри розмови про реформи, лише погіршуються. Як на мене, оця друга новина значно важливіша від будь-яких економічних стратегій, від будь-яких безпекових стратегій і концепцій, які зараз проговорюються, оголошуються, тому що якщо в цій країні не буде рости економіки, якщо не буде місця для роботи, якщо не буде надходження до державного бюджету, то будь-які геополітичні безпекові заяви нас не врятують. Саме тому ми запропонували сьогодні продовжити дискусію, яка була розпочата за кілька місяців тому, стосовно енергетичної безпеки. Не говорити про все ні про що, а про одну конкретну галузь, яка є визначальною для безпеки України енергетично. Так виходить, що поки ми говоримо про російську загрозу, тим, що ми знищуємо чи послаблюємо власне видобування, наприклад, газу, ми компенсуємо зниження власного видобутку збільшенням закупівлі російського газу і таким чином робимо інвестиції в російський бюджет, з якого виробляються ті самі танки, гармати і інше озброєння, яке потім нам колись показують, як вводиться в Україну і погіршує нашу безпеку. То чи не логічніше все ж таки взятися за причини того, чому ми безпеково слабкі, а не говорити про наслідки? Саме те, яким чином нам зараз зробити все для зростання власної енергетичної безпеки, шляхом посилення, наприклад, нашого потенціалу по видобутку вітчизняного газу і традиційного, і нетрадиційного. Саме це питання ми сьогодні хотіли запропонувати